2015 році саме завдяки поєднанню зусиль всіх специфічних служб, це фіскалів, правоохоронців, нормальної позиції місцевих органів самоврядування, ми отримали з вами оцих 500 мільйонів перевиконання бюджету. Їх же нам ніхто не приніс. Бюджетом був незадоволений 5 днів назад. Дуже був незадоволений. 3 дні назад, якщо можна сказати так, значить, більш-менш задоволений. В бюджеті є три основних проблемних питання. Перше. Держава, давши в минулому році лакмусовий, ну в 15-му році лакмусовий папірець містам обласного значення, в 16-му році цей лакмусовий папірець забрала і сказала: «Хватить, погралися, а тепер прийміть відповідне навантаження». Я розумію, що це навантаження, особливо в частині підготовки робітничих кадрів і пільгового перевезення, це два питання, які не вирішені сьогодні. Можна вирішити за рахунок місцевих бюджетів, але тільки за рахунок бюджетів розвитку. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми знову наступаємо на граблі, коли ми замість того, щоб говорити про розвиток, говоримо про проїдання. І місцеві бюджети змушені зараз будуть знайти кошти, замість того, щоб направити їх на розвиток, потратити їх на утримання професійно-технічних училищ і пільговий проїзд. Обласна державна адміністрація, направивши відповідні пропозиції і зауваження до проєкту бюджету через народних депутатів, отримала підтримку народних депутатів, і частина цих зауважень були зреалізовані в проєкті бюджету 2016 року як внесені пропозиції. Ну, для прикладу, скажімо, у нас сьогодні на 1,5% збільшено субвенцію освітню і медичну. Видатки збільшили, але збільшили і відповідні зобов'язання. Тому що це перехідний період. З 1 вересня 2016 року держава припиняє фінансування малочисельних шкіл. 65 підлягає закриттю, тому що це менше 10 учнів. І 500 – це до 25-30-40. Розумієте, яке це величезне навантаження на місцеві бюджети? І до цього треба готуватися.